З Аргентини походить танго, що народилось наприкінці 19 століття у передмісті Буенос-Айреса. У танго поєднувались народні музичні інтонації аргентинських креольців, уругвайців, кубинців, європейців. Танго – один з найбільш експресивних танців, кожен рух у якому пронизаний пристрастю, і часто його порівнюють то з сутичкою, то з любовним поєдинком. Мало хто знає, що у цього танця африканське коріння. Назву танго, на думку дослідників, це варіація тамбо – назва африканського барабану, звуки якого супроводжували ритуальні танці. В єдиний музичний малюнок тангісти переплели звуки іспанської хабанери, андалузького фонданго і креольської мелонги. Італійці наділили танець пристрастю і меланхолією, іспанці доповнили ритмами фламенко, а кращими виконавцями жіночої партії стали, звичайно ж, темпераментні красуні зі Східної Європи. Цікаво, що від самого початку танго було чоловічим танцем, і лише згодом жінки стали партнерками чоловіків. Іноді чоловіки-танцюристи перетворювали виконання танго у справжнє змагання за прихильність прекрасної дами. І, на жаль, відомі випадки, коли ці танцювальні дуелі закінчувались трагічно. Удар ножа міг обірвати звучання музики. На початку ХХ століття танго добирається і до Старого світу. Його танцюють в аристократичних салонах Англії, Іспанії, і поступово ставлення до нього змінюється навіть на батьківщині в Аргентині. Хоча подекуди в нічних кабаре все ще можна було побачити справжнє танго. У минулому столітті танго пережило і роки забуття, і періоди, коли ним захоплювались повсюдно. І тому виникло безліч стилів танго, ось деякі з них. Танго кам'єнге або орельєро. Старовинний стиль танго з 1900-х років, що стояв біля самих витоків, для якого характерні грайливість, напівзігнуті коліна і спина, контакт правої щоки партнера і лівої щоки партнерки. Інша назва – орілеро, перекладається як низький робочий клас. Танго-кріоло. Танго-кріоло в порівнянні з кам'єнге танцюють з прямішою спиною. Танго-салон відрізняється більш відкритою позицією танцюристів у парі в порівнянні з близькими обіймами. Цей простір дозволяє танцювати більш різноманітні кроки, фігури, повороти і пози танго. Це більш вишуканий і витончений стиль виконання танго, і також, як і танго мілонгеро, заснований на принципах імпровізації, ведення слідування і таке інше. Танго нуево – це суміш електронної музики і танго, танцюється в більш відкритих обіймах порівнянні з традиційними стилями, що дозволяє виконувати більш складні фігури. Фінське танго виникло у повоєнній Фінляндії у 50-х роках. Меланхолійний стиль відображає тематику фінської народної творчості. Фінське танго виконується переважно у мінорних нотах. Щороку у фінському місті Сейнайокі відбувається фестиваль танго. Фестиваль збирає понад 150 тисяч любителів танго. У місті також знаходиться музей танго. Ну і бальне танго – це спортивний танець, який бере участь у програмах міжнародних конкурсів
поряд з фокстротом, віденським вальсом та іншими. Відмінність від аргентинського – відсутність імпровізації. Всі рухи відповідають певним правилам. Останнім часом бальне танго поділяють на міжнародний, англійський та європейський стилі. Воно утворилось тоді, коли танго вперше поширилось в Європу та Північну Америку. Танець був спрощений, адаптований для традиційних бальних танцюристів і включений до репертуару міжнародних бальних змагань. Англійське танго було вперше класифіковане в жовтні 1922 року і повинно було виконуватись у ритмі 4 чверті. На змаганнях танцюють кодифікований набір фігур різних рівнів складності. Поступово танго стало національним надбанням, з'явились навіть танго-оркестри. А відомий композитор, актор і виконавець пісень під музику танго Карлос Гардель став улюбленцем усієї Аргентини. Саме в день його народження, 11 грудня, відзначається Міжнародний день танго. Ще одним відомим композитором є Астор П'єцолла. Його називають «Великим Астором». Він є аргентинцем і автором понад 300 різних танго. Цей митець винайшов сучасний оригінальний стиль танго – танго-нуево або нове танго, увівши до традиційної музичної тканини твору елементи джазу, складні дисонансні звучання і навіть елементи барокових форм, зокрема, характерні контрастні зіставлення у фактурі і динаміці. Одним з найпопулярніших творів Астора П'єцолли є його знамените «Лібертанго» від іспанської «Лібертат», «Свобода» і «Танго». Ще одним цікавим різновидом танго є машіші – бразильське танго. Це бразильський танець і мелодія тут африканського походження. Виконується у дуже швидкому темпі. Хореографічно насичений підстрибуванням. Танцю притаманний властивий своєрідний акомпанемент, який проте багато запозичив від танго і хабанери. Виник у бразильському місті Ріо-де-Жанейро. Машіші є танцем бразильських негрів, навіть назву отримав на честь міста в Мозамбік. Як танго, машіші на початку ХХ століття став відомим у Північній Америці та Європі. Вважається, що машіші є одним з танців, які значно вплинули на формування сучасних самби і ламбади. Сьогодні академічний танець багато в чому змінився. Він став більш показовим, атлетичним, подейкуди суто інструментальним музичним твором. Але в той же час частково втратив той натягнутий нерв, який відчувався в рухах іммігрантів, матросів і каторжан. Вы опять ведете? Простите.